Ось це 500-й дрон, що поїде на передову з Ужгорода. Вантажний 10-дюймовий пристрій здатен підняти в небо до 3 кілограм. Наразі такі транспортні дрони найбільш затребувані. Завдяки системі скиду ними можна на нульовій позиції передати ліки, воду, продукти. Також використовувати для дистанційного мінування. Долучилися до його створення, а також до збору коштів на складові учні Ужгородського ліцею номер 3. Допомагали складати, ми паяли також дрони, код писали на них, потім запускали, він летав, додали груз на нього. Тому що це дуже важливо для країни, ми допомагаємо військовим, яким дуже складно на війні. Символічно у День захисника та захисниці відправляють спецвантаж на фронт. Крім дрона, пакують солодощі. Аби їх придбати, діти у вільний від навчання час волонтерили. Наша школа, вона кожну суботу вона збирає різні класи, і вони волонтерять, якби збирають на дрони, допомагають військовим. Тобто ще ми влаштовуємо різні заходи, щоб збирати гроші на на волонтерство. Ми вирізали гарбузи, і найкращі гарбузи ми потім продавали, і ці гроші ми відправляли військовим. Дуже рада це робити, бо я хочу допомагати військовим, хочу допомагати своїй країні, щоб наша країна чим скоріше перемогла. Ужгородський ліцей номер 3 тісно співпрацює з волонтерами. Педагоги закладу виховують справжніх патріотів та мотивують дітей у такий спосіб наближати перемогу. Дітям говоримо, що ми далеко від фронту, але не від війни. І ми маємо бути поруч з тими, хто допомагає, наближає цю перемогу. Пан Володимир приходив до нас у гості з дронами, і ми підписували насамперед за наших випускників, які загинули. Це Плеша Максим, Богуславський Даніїл, Рабел Антон і Гайдук Євгеній. Це останній наш. Ми ходимо на цвинтар з дітьми, запалюємо свічки. Тобто ми про них пам'ятаємо, а на дронах ми писали, що ми мстимо за них. Ми хочемо, щоб інші не гинули і повернулися живими і чимнайшвидше. На знак подяки юним волонтерам вручили медалі і посвятили у почесні члени руху підтримки закарпатських військових. Вашу причетність, приналежність до проєкту «Рій», який покликаний і був створений для того, щоб збирати, виготовляти дрони і відправляти їх військовим і знищувати таким чином ворогів. Тобто ви є учасником такого проєкту. Це 500-й дрон. Я тебе посвящаю в нашу організацію «Рій» підтримки закарпатських військових. Так, все. Тепер ви повноцінні учасники нашого проєкту, як лицарі нашого ордена «Рій». Почали виготовляти дрони волонтери в січні цьогоріч. Налагодили процес, як то кажуть, з нуля. Залучили інженерів, знайшли постачальників складових, які готові чекати проплати, поки не назбирають донати. У нас на стіні висить хвіст від дрона «Шахіда». Це 101-й ТРО, нам його прислали, як кажуть, трофей військовий. І на той момент ми вже багато допомагали по FPV-шкам, комплектуючі передавали військовим. І тоді прийняли рішення спробувати самим це все робити. Знайшли в самому середовищі волонтерів, які вправні у паянні, в програмуванні. І вже з лютого, січня місяця ми вже почали виготовляти дрони самостійно. 50-60 дронів, народжених на Закарпатті, у місяць відправляють на передову. Тож, коли донатимо в супермаркетах, торгових центрах, на ярмарках чи інших заходах, відтепер знатимемо, що кошти йдуть на добру справу.